4 червня сумчани вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада у Міжнародний день захисту дітей 1 червня 2021 року. За даними Офісу Генпрокурора, з початку повномасштабного вторгнення понад 500 дітей загинуло і близько 1000 отримало поранення. До всеукраїнської акції «Голоси дітей», присвяченій пам'яті маленьких українців, життя яких забрала війна, мали змогу долучитися як дорослі, так і малечі. Ми вшановуємо такий день, що сльози душать, тому що неможливо справитися з емоціями, тому що це день жертв, вшановуємо ми жертви, дитячі, невинні жертви, які сталися внаслідок агресії. Почалось це, коли були такі жертви, великі жертви ще в Палестині, а потім Україна долучилася до цього свята. І сьогодні, на жаль, для нас це стало таким больовим днем і стало для нас таким актуальним, що ми не могли стати осторонь. Тому до нас звернулася благодійний фонд «Ракада», вони мають для цього ресурс певний, це міжнародна організація, а ми маємо таку позицію, наша інституція взагалі не байдужа до всього, що стосується дітей і людей, це наша робота. І завдяки активній позиції пані Тихенко ми сьогодні зібрали таку купу дітей, а «Рокада», благодійний фонд, купили аж 100 порцій морозива, і вони ще не знають, а ми їх будемо пригощати. Але ж запроваджувати цю традицію, цей день, він сумний. Але ми не будемо робити трагедію для цих красивих, живих, яскравих наших діточок. Але ми повинні цьому навчати. Ворожі ракети і снаряди, свідомо націлені проти мирного населення, відбирають найцінніше – життя. Сотні маленьких українців мали б радіти кожному дню, відкривати для себе цей світ і змінювати його на краще. Ця акція – можливість звернути увагу всього світу на проблему агресії та насильства, з якими через війну стикаються діти в Україні, говорить організаторка заходу Валентина Ігнатуша. Ми були ініціаторами, співорганізаторами даного заходу. Благодійний фонд «Ракада» долучився до даної акції всеукраїнської «Голоси дітей» як символ того, щоб нагадати, що вже не прозвучать голоси тих діток, які, на жаль, загинули. Взагалі, сьогодні по всій Україні, в 11 областях, там, де працює благодійний фонд «Ракада», буде розвішено символічно 548 дзвіночків. Це саме та кількість, скільки діток загинуло під час повномасштабного вторгнення. До столу з папером і ножицями підходила малеча разом з батьками і вихователями. Робили паперових янголів, а потім чіпляли їх на дерево. Біля янголят згодом з'явилися дзвіночки – символи дитячих голосів, які безжально вбила Росія. Сьогодні ми запропонували діткам на згадку про дітей, які померли під час війни, зробити такі янголятка. У нас буде акція, щоб розвісити потім цих янголяток на деревах. Кожна дитинка може долучитися до створення янгола та внести свій вклад такий в нашу акцію. Ми сьогодні робили ось таких янголяток, нам давали ескізи, і ми вирізали і клеїли, і приробили тут ниточку. Будемо вішати їх на дерево, щоб вшанувати пам'ять загиблих і постраждалих дітей. Наприкінці заходу дітлахам пропонують намалювати свою заповітну мрію. Замість іграшок і цукерок маленькі художники зображували прапор України, жовто-синє серце, гроно калини і голубів, як символ миру. Навіть найменші учасники старалися крейдою залишити на асфальті свій шедевр. Я намалювала Героям Слави. Яка у тебе мрія? Мрія, щоб закінчилася війна назавжди. Я написала «Слава Україні, Героям Слава». Моя мрія – стати телеведучий, щоб розказувати, що відбувається в Україні і як вона переможе. Акцію «Голоси дітей» планують проводити щороку, говорять організатори. І додають, дзвіночки з гілля не зніматимуть. Кожен може прийти до дитячого парку і вшанувати пам'ять тих, чиє життя обірвала війна.